Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Росія сознательно б'є іменно по енергетичній інфраструктурі в преддверії самої тяжелої зими в Європі. Ну просто один раз реально тим, що у нас є, долбануть. Одновременно по Києву, одновременно по Львову, одновременно по Кривому Рогу, одновременно по Дніпру. Ну, просто люди понимали. Протягом 7 місяців російська професійна армія просто розвалилась, вона розбита в Україні фактично, вона не здатна втримати фронт. Ну і тепер новий фаворит ставиться, Суровікін. Насправді інтенсивність сьогоднішніх ударів по Україні, вона значно менша, ніж атаки російської авіації та ракетних військ у лютому-березні. Інтенсивність, кількість пусків, інтенсивність ударів, вона набагато менша. Відмінність тільки в одному, що зараз, якщо раніше Росія казала, Путін казав про демілітаризацію, денацифікацію, і казав, що нібито вони воюють тільки з націоналістами, а зараз Путін, очевидно, Путін, дав наказ знищувати цивільні об'єкти, від яких залежить життя звичайних мирних українців. Звичайно, що це рішення не Суровікіна. Він просто виконавець. Такі самі речі міг робити будь-який російський генерал, тому що нічого складного нема. Вони просто зібрали усі сили, ввели в програму певні координати, забили в ракети, ракети полетіли. Нічого особливого тут нема. Удар одночасний, вони так робили і 24 лютого. Тому я тут не бачу ніяких таких проявів військового мистецтва чи чогось особливого. Просто Путін знайшов іншого виконавця ось, і поставив йому інші завдання. Вони не можуть втримати наступ на фронті. Що робити? Удари по фронту неефективні, удари по в бій з українською армією неефективно російська. Що треба робити? А давайте спробуємо знищити просто життя мирних громадян. Ну, ось така логіка. Це було зроблено демонстративно, без всякої воєнної необхідності. Росія намагається зупинити наступ України на багатьох напрямках тим, що знищує повністю, хоч намагається повністю знищити систему життєзабезпечення України і таким чином хоче збільшити логістичне навантаження на фронт. Навіть попри загибель та, в принципі, знищення інфраструктури для життя мільйонів цивільних громадян, цивільних українців, мирних українців. Тому, звичайно, що це акція, вона не з Кримським мостом пов'язана. Вона пов'язана з тим, що російська армія не може зупинити український наступ на Херсонщині та на Харківщині. І зараз Росії потрібно якимось чином розсередити наші війська, відволікти ресурси, і вони намагаються таким чином збити, вплинути на нашу логістику та комунікації. Звичайно, удари по електромережі, по підстанціям, звичайно, що це не може не вплинути на обороноздатність України. Це впливає, в принципі, на все життя в країні, на всі процеси. Насамперед, звичайно, це удар просто по економіці, по мирним мешканцям, по їхньому нормальному життю, по їхньому благополуччю. Але, звичайно, що безпосередньо знищити таким ударом, зупинити український наступ ворогу не вдасться. Росія продовжить масовані удари по об'єктах критичної інфраструктури, тому що, в принципі, це єдиний засіб такого стратегічного впливу, який залишився у Путіна в арсеналі. На фронті справи в них йдуть погано, і вони зараз намагаються кількістю мобілізованих стабілізувати фронт. Але, звичайно, Росія веде війну на знищення України. Тому вони будуть застосовувати усі засоби, які в них є, в тому числі, звичайно, будуть намагатися добити багато енергооб'єктів, які вони вже атакували, завдавати удари по вузлах комунікації, намагатися обмежити перевезення в Україні, взагалі будь-які.
Тому нас попереду ще чекають важкі випробування. До них треба варто готуватись вже зараз, не втрачати час і не сподіватись, що щось саме владнається. Не владнається. У США рішуче засудили масові удари Росії по українських містах і заявили, що це лише зміцнить підтримку України. Державний секретар Ентоні Блінкен закликав міжнародну спільноту взяти відповідальність та стати на захист українців. Зараз не час для того, щоб утримуватися від позиції заспокійливих слів або двозначних висловлювань під заявами про нейтралітет, заявив державний секретар США. В цій війні лише один агресор – Росія. Своєю чергою президент Джо Байден оприлюднив звернення та заявив, нинішні атаки ще раз демонструють крайню жорстокість незаконної війни Путіна проти українського народу. Ці атаки ще більше зміцнюють наше зобов'язання підтримувати народ України стільки, скільки знадобиться. Разом із нашими союзниками та партнерами ми будемо і надалі накладати на Росію витрати за її агресію, притягати Путіна та Росію до відповідальності за звірства та воєнні злочини, а також надавати допомогу, необхідну українським силам для захисту своєї країни та свободи. До безперервної підтримки України закликали також американські конгресмени та колишні дипломати. Експосол США в Україні Вільям Тейлор заявив, що Путін очолює терористичну державу, а Україна має отримати вдвічі більше озброєнь. Більше він розповів Мирославі Гонгадзе. This latest attack. Ці останні атаки є чітким свідченням того, що президент Путін очолює терористичну державу. Ці атаки не переслідували жодні військові цілі. Ці атаки лише посилили прагнення українців до перемоги. Але ці атаки також повинні збільшити нашу рішучість підтримувати український народ у цей важкий час. Сполучені Штати і Захід повинні відповісти на цей терористичний акт, надавши більше зброї, зокрема більше протиповітряних систем, протиракетних систем. На тлі масових обстрілів українських міст у Німеччині заявили, що доставляють Україні першу партію систем протиповітряної оборони «Айріс-Т». А верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Жозеп Борель написав, що додаткова військова підтримка ЄС вже в дорозі. Більше про європейські реакції розпитаємо в нашого кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Якою буде відповідь європейських союзників на нинішні обстріли українських міст? Що ми почули на цей час? Ми почули дуже багато заяв, висловів про солідарність з Україною. Сьогодні український президент Володимир Зеленський розмовляв по телефону, зокрема, тут у Лондоні з очільницею британського уряду Ліз Трас. Ми знаємо, що у нього була розмова з французьким президентом Мануелем Макроном, багатьма іншими європейськими лідерами. І я би окремо звернув увагу на його розмову з німецьким канцлером Олафом Шольцем. З одного боку, напевне, дуже важливо, що Німеччина вважала саме сьогодні нагадати, що до України вже прямує перша з чотирьох систем протиповітряної оборони. «Айріс-Т» – це передова, можна сказати, надсучасна система протиповітряної оборони. Очевидно, що Україні таких потрібно багато, як ми бачимо з сьогоднішніх нападів. Але це важливо, тому що показує, що Європа звертає увагу саме на те, що вона вважає зараз найпотрібніше, а саме на військову допомогу Україні. І я би звернув увагу на те, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні сказав, що від жодного з його з європейських колег сьогодні не лунало якихось пропозицій іти на якісь поступки Росії чи якісь інші подібні упадницькі, так би мовити, розмови. Натомість з боку Європейського Союзу лунає дуже рішучий, жорсткий осуд з жорсткими словами. Ось як, зокрема, сьогодні про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. I am shocked and appalled by the vicious attack.
Я шокована і приголомшена жорстким нападом на Київ та інші українські міста. Росія ще раз показала світові, ким вона є. Це терор і жорстокість. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Ми оплакуємо жертв. І я передаю свої щирі співчуття нашим українським друзям. Я знаю, що українці не будуть залякані. І українці знають, що ми будемо стояти на вашому боці, на їхньому боці, стільки, скільки буде потрібно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.